Творча формація «Панкешава» – гурт нетиповий для українського шоу-бізу. У своїй музиці поєднує напрямки року та фольку і називає це «Heartbeat», тобто ритми серця. Не вперше гурт приїжджає до Луцька і вже встиг завоювати любов багатьох волинян своїми запальними ритмами. Закриваю коїзном заплакані очі, як не бути з тобою, коли серце так хоче посміхатися усі, покидатися знову, і з тобою вдасться та починати розмову. Кожен день виглядати очі кольору неба і весну малювати. Я не хочу без тебе підніматися і падати, але тільки б з тобою окропи моє серце ти своєю любов'ю. У 2008 році у Львові ми вирішили лабати, ну взагалі музиканти всі з досвідом, і вирішили грати щось подібне до тої музики, яку ми грали в 2003 році. Був колись, команда була колись «Повітряний змій». За період свого існування гурт виступив чи не на усіх найвідоміших мистецьких сценах України, серед яких і київський клуб «44». Тепер музиканти мріють підкорити Європу, і мрії ці почали втілювати у життя. До Польщі, до поляків запросили нас пограти, їм дуже подобається наша музика, тобто навіть з уряду Любліна, міста Любліна нам вислали запрошення, тобто, ну, Тимофій там має контакти хороші, ну, так би мовити, недалекі плани на майбутнє, а так, в принципі, як завжди, наполеонівські. Не за горами і випуск нової платівки, уже третьої у творчому доробку гурту. Вже повністю прописані барабани, бас-гітара, гітара. Скрипка так само записані, 7 треків, 4 залишилось на скрипку, 2 труби і, в принципі, записаний також баян. Реліз намічається на кінець червня цього року, а також випустимо 3 кліпи в цьому році. Декілька пісень з нового альбому представили на концерті у Луцьку. У результаті від творчого драйву шаленів увесь майдан. Танцювали навіть наймолодші. Гурт 2 рази викликали на біс, а музиканти, в свою чергу, запевнили, що між Луцьком та гуртом «Панкешава» любов взаємна. У вас дуже гарне місто, я чомусь спізнився, тому що був на екскурсії, так, мені дівчатка проводили екскурсію. А де у вас була екскурсія? Замок, старе місто. Майдан минулого разу, де нас просто 3 години не відпускали зі сцени, просто, чесно вам сказати, я обожнюю Луцький, я просто в захваті. От, так, нас, так хотів сюди. Клянусь.